Вітаю! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 24 листопада. Сьогодні у випуску. У Липовій долині громада готує шини для районного майдану. Зразкові підвали. Мер Сум інспектує ремонти, зроблені за бюджетний кошт. СумДУ і Шкода підписали договір про співпрацю. На студентів чекають стажування і робота у Чехії. У Липовій долині громада готує шини для районного майдану. Керівники місцевих підприємств і депутати районної ради повстали проти виконувача обов'язків голови райдержадміністрації Віталія Давиденка. Йому висловили недовіру на сесії районної ради та гуртом їздили шукати правди до парламенту. Нині остання інстанція. Побували на прийомі у керівника області Миколи Клочка. Про що говорили та що вирішили – наш ексклюзивний матеріал. Не щастить Липоводолинському району на керівників, говорять місцеві. У серпні 2015-го попереднього керівника Валерія Олещенка затримали на хабарі у 700 тисяч гривень. Про що на своїй сторінці особисто повідомив усій країні міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Нині пан Олещенко знаходиться під слідством і відсторонений від посади указом президента. Тимчасово виконувати обов'язки в січні 2016 року призначили представника Луганщини Віталія Давиденка. Відтоді, кажуть липоводолинці, в районі почалась колотнеча. Цілий рік район живе в якомусь колапсі. Немає абсолютно ніякого розуміння громади з головою адміністрації. Два рази ми йому об'являли недовіру. Голова адміністрації, як тільки з першого дня прийшов на цю посаду, зайнявся не об'єднанням району, а зайнявся переділом району. Це і саме більше гостро стояли земельні питання. Губернатору показують оригінал документа про начебто рейдерське захоплення землі. 44 претенденти хотіли обробляти землю на Липоводолинщині. Всі з Харківської області. Я думаю, що вам відомо про цей лист по землі. Про те, що тут дали згоду, сільська рада сесія на обробіток цієї землі, ну, виділити. По 2 гектари, 88 гектарів, сінокосів є 118. Як підняли кліпи, що в районі прокуратура, міліція почала займатися, я порозводив письма, вони написали відказу 8 вечора. У мене є відкази, всі подказувалися, всі 44 відказали. Да. Замельник не явився, ми замельника приглашали тричі. Замельник ваш район? Так, район, він не явився. А хто у вас замельник там? Родич Давиденка, він його призначив. Ніхто правди по земельних питаннях у районі не знає, стверджують люди. А ще нарікають, почались необґрунтовані перевірки підприємців, які формують 90% бюджету району. І за свої кошти утримують всю соціальну сферу. Перевіряла людину 2 місяці податкова. 2 місяці сиділа. Хоч одне порушення знайшли ось у нього. Хоч одне. Оце за рік. Ну якщо ми не сплачуємо якісь податки, ви вже можете це доказати за рік? Будь ласка, ми додавали, в цьому році додавали зарплату на 50%, додавали орендну плату, додається сплата в бюджет. Ну, десь правильно говорять, що тут, що ці люди, що тут сидять, практично 90% всього бюджету в районі формують. І він заявляє, що ми бандити, аферисти і брехуни. До керівника області єдине прохання – негайно звільнити людину, яка створила в цілому районі неабияку соціальну напругу. Дискусія гаряча. Микола Клочко роз'яснює, спочатку треба оголосити недовіру екс-керівнику району, що нині під слідством. Тоді президент підпише указ про його звільнення і можна буде оголосити конкурс на вільну посаду. Для того, щоб провести конкурс, треба, щоб та посада, яка формально ще зайнята людиною, вона була вільна, вона не вільна. Тому що людина, як ви правильно сказали, вона тимчасово відсторонена від посади. Щоб її треба звільнити. Для того, щоб звільнити, є два шляхи. Або згідно вироку суду, або згідно рішення 2/3 ради, яке треба прийняти. Формально, ще раз кажу, він є керівником, але хоч і відсторонений, але керівником є не Давиденко. І тому ми не можемо його, згідно вашого рішення, відсторонити. Як можна на посаду, яка формально зайнята, об'явити конкурс? Люди кажуть, таку недовіру 2/3 депутатів районної ради вже висловлювали. І попередньому, і теперішньому главі району. Губернатор викликає для додаткових роз'яснень ще 2 юристів та дає доручення. На п'ятницю, на післяобід, на 3-ю годину запрошую до мене товариша Давиденко. Люди в Липовій долині готові до крайніх заходів, аби позбутись керівника. Нам нічого не залишається, як люди піднімуться і буде невеликий майдан в Липовій долині. Після сьогоднішньої зустрічі, я думаю, що буде ще одне рішення районної ради. І після того ми будемо чекати реакцію президента. Вердикт очільника області твердий. Подібна напруга через амбіції посадовця неприпустима. Якщо
дві третини депутатів висловлюються за те, щоб керівник району не працював, то це вже змушує нас замислитись за доцільністю, щоб ця людина очолювала і або тимчасово виконувала обов'язки голови цього району. Я за те, щоб в районі був новий керівник, щоб там з'явилися об'єднані громади. Ми просто не маємо права зробити так, щоб там були конфліктні ситуації. Ми їх обов'язково вирішимо. Земельні питання в Липовій долині очільник області має намір невідкладно обговорити з керівником обласного держгеокадастру. А в районі наступного тижня на черговій сесії районної ради знову готові висловити недовіру ТВО голови району. Адже відповідно до статті 72 пункту 3 закону України про місцеве самоврядування і статті 34 закону про місцеві державні адміністрації, якщо недовіру голові районної адміністрації висловили не менше двох третин депутатів від загальної кількості депутатського корпусу цієї ради, то президент України має прийняти рішення про відставку, звільнити Віталія Давиденка з посади керівника Липоводолинської райдержадміністрації. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Очільник Сум взяв участь у виїзній нараді, аби перевірити якість ремонту підвалів у будинку Полушпи, 15. Мешканці роботами задоволені, але нарікають на стан внутрішньобудинкових доріг і питають, коли на проспекті з'явиться Євродвір. Євродвір мешканцям Лушпи, 15 поки що не дістався. Тож кажуть, спочатку треба замінити комунікації, а вже потім класти плитку. В очікуванні вирішення цілої низки будинкових проблем люди збираються біля під'їзду. Недавно рили, опять вон яма там вирита. 10 метрів зробили, лопнуло зробили, опять следующу дальше. Мер зауважує, двори та дороги ремонтуватимуть не по заявках, а систематично. Лужки 9 не зробили. Далі все до Харківська не зроблено. Чому? Тому що йдемо оттуда. І коли ми почали робити по заявкам, да, що там, люди кажуть, секундочку, а чого ви не робите все? А чого ви нам не робите? Тому що ви не робите. Не розстраювалися, що у вас один двор ваш тільки не зроблений, зупинилися на тому дворі, далі йдемо так до Харківська наступний рік. Інша проблема – стан під'їздів. Мешканці нарікають, ЖЕК не робить взагалі нічого. У під'їздах? Да, вхідні. Вхідні, от посмотрите, ну прям страшно дивитися, що це таке. Да. Суми теплоцентраль у нас, що це за ЖЕК у нас таке? По вхідним групам. Мені стидно із того пригласити у гості. Єдине, твердять мешканці, що впоралося комунальне підприємство «Суми теплоенергоцентраль», підвали, їх відремонтували у 5 під'їздах і витратили на це близько 400 тисяч бюджетних гривень. Тут постійно були аварії, пориви труб, які були, ну, доводили до того, що припинено було холодне водопостачання, тобто і гаряче водопостачання. Він потребував капітального ремонту. Нині повністю замінили труби холодного та гарячого водопостачання. Зробили теплоізоляцію теплопункту. Холодна вода, таких провисань немає. Креплення, в принципі, таке повинно бути, щоб під провисання пластик, каналізація. Да, немає. Немає нічого, уклончик. Це не прямий угол, а під 135 градусів. Значить, не виймається. Ні, там вже виймалося. Оцінку добре за проведену роботу ЖЕКу ставить мер. Підвал називає зразковим. За таким принципом радить здійснювати ремонти усім обслуговуючим підприємствам, зокрема КП «Сумжилкомсервіс». Це набагато краще, ніж зроблено на Курській 129. Там приклади, як не можна робити, тут приклад, як треба робити. Візьміть собі на увагу, сфотографуйте, привезіть своїх підлеглих, сюди покажіть. Якісно зроблено, всі уклони зроблені, з'єднання всі зроблені, освітлення є. Дійсно, тут жити можна. Мер переконаний, що ремонт житлового фонду слід проводити за кошти міського бюджету, інакше за велику кількість комунальних проблем не вирішити. Оксана Цибуля, Валерій Коваленко, АТВ. Елітні авто як благодійна допомога державним структурам. Правозахисники оприлюднили отриману з власних джерел інформацію про діяльність виконавчої служби обласного управління юстиції. Вони запевняють, конфісковані БМВ та мерседеси передають посадовцям як безоплатну допомогу від держави. Майно, конфісковане судом, яке виконавчій службі не вдалося реалізувати на електронних торгах, має передаватися на благодійні цілі. Однак у процесі передачі є третя сторона, впевнені громадські активісти. Можновладці знімають вершки з конфіскату. З 2011 по 2015 рік виконавча служба і митниця передали 163 транспортних засоби. Це і мопеди, і мотоцикли,
і вантажні автомобілі, ну, позашляховики, і врешті-решт солідні іномарки, які, як написано в прес-релізі, задекларували перші особи держави. Ну, кому саме, які автомобілі, можу сказати. Прокуратура отримала BMW X6 і два Мерседеси. Фінінспекція, за інформацією правозахисника, отримала кросовер Land Rover Freelander, Держохорона Києва – Audi Q7, обласне управління освіти та науки – два BMW X6. У той самий час інваліди десятки років стоять у чергах на автівки економ-класу. 25 років я вже на коляскі, і 23 роки я стою в очереді на машину, яку має мені забезпечити государство. Стою. І довго ще, мабуть, буду стояти. Представники спортивного клубу інвалідів «Фенікс» впевнені, виконавча служба несумлінно виконує обов'язки. У жовтні активісти довели у суді. Представники управління юстиції не відповіли на прохання інвалідів про передачу їм конфіскованих планшетів та мобільних телефонів, і така бездіяльність протиправна. Насправді це було зроблено принципово, що просто вже протягом не одного року просто йде ігнорування, як звернень інвалідських організацій, просто звернення простих громадян. Єдине було побажання, єдиний меседж всього цього судових цих розбірок про те, щоб зробити вкрай прозорою процедурою передачі конфіскованого майна, яке йде на благодійні потреби. У виконавчій службі територіального управління юстиції переконують, передають конфіскат відповідно до вимог закону, всі рішення оприлюднюють на сайті, а незабаром створять нову комісію, куди запросять і представників громадських організацій. Що з 11 жовтня 2016 року внесено суттєві зміни в порядок розпорядження конфіскованим майном, який затверджений постановою Кабінету міністрів України. Суттєвими новелами є те, що змінюється склад комісії. Крім обов'язкових представників державних органів, як то виконавчу службу, митниці, податкової, можуть входити до складу комісії також представники благодійних організацій. Разом з тим, розгляд заяв, бажаючих отримати безоплатне майно, буде проходити більш відкрито і прозоро, оскільки всіх заявників будуть запрошувати на засідання самої комісії. Інформацію щодо передачі елітних авто посадовцям представники управління юстиції не можуть ані підтвердити, ані спростувати. Документи минулих років знищені у затвердженому законом порядку. Це інформація 2011-2015 років. Порядком роботи з документами в органах Державної виконавчої служби, який затверджений Міністерством юстиції України, передбачено, що всі виконавчі провадження по адміністративним справам зберігаються один рік, після чого вони підлягають знищенню. Немає інформації про подальшу долю переданого конфіскату. Хто і з якою метою використовує благодійну допомогу, виконавча служба не з'ясовує. Відповідальність за майно – на совісті його утримувачів. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, Сергій Метенко, АТВ. Сумдео розширює горизонти для своїх випускників. Договір про співпрацю вишу з компанією «Шкода Транспортейшн» дозволить студентам інженерних та IT-спеціальностей проходити навчальну практику у Чехії, а за її результатами отримати гарантоване робоче місце. Представники чеської компанії «Шкода Транспортейшн» другі в стінах Сумдеу. Локомотивно-будівельне підприємство виробляє тяговий рухомий склад для потреб залізничного транспорту і входить до холдингу. Цього разу вирішує задокументувати свої наміри отримувати на виробництво кваліфіковані кадри сумського вишу. Про якість підготовки студентів Сумдеу знають не з чуток. Один з найуспішніших проєктувальників компанії – випускник Сумського університету. Крім того, говорять представники делегації, вражені якістю навчальних програм та рівнем підготовки викладачів. Тому за два місяці після першого візиту підписують договір про співпрацю. Практика буде проходити безпосередньо в місті Пльзень, Чеська Республіка, де знаходиться головний офіс «Шкода Транспортейшн». Через те, що ми не маємо відділення, яке б займалось підготовкою студентів, вони проходитимуть практику у відділах проєктування. Безпосередньо на робочих місцях. Хочемо зосередитись на проведенні цих стажувань та виборі спеціалістів, аби згодом вони стали працівниками компанії «Шкода». В Сумдеу пропозицію приймають із задоволенням, бо, говорить ректор, головна мета вишу – розбудова успішного університету заради успішного випускника. Партнерство зі «Шкода Транспортейшн» – ще одна можливість дати студентам інженерних спеціальностей гарний старт в подальшій кар'єрі. Ми розкриваємо цим контрактом чергове вікно, чергові двері для успішної кар'єри наших випускників.
І це головна мета, це головна мета. І до наших партнерів, яких багато, більше тисячі юридичних осіб, з якими ми працюємо в плані працевлаштування наших випускників, є поважні фірми, відомі марки у світі, Microsoft, Siemens, Sun Electronics і багато інших. І шкода, ця марка сама за себе говорить, це значить, що університет вартий того, і його випускники варті того, щоб ці двері відкривалися. Це створює нові додаткові можливості для успішної професійної кар'єри наших випускників. Анатолій Васильєв впевнений, стажування на підприємствах «Шкоди» підвищить рівень кваліфікації його студентів. Перші 10 з них вже за кілька місяців поїдуть на практику до Чехії. Згодом, запевняють обидві сторони, ця кількість значно зросте. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. 20 тисяч гривень за необачність. В одному із сіл Буринського району місцева жителька впустила до оселі двох продавців. Ті продали жінці ковдру і винесли гроші з будинку. Двоє молодиків прийшли до Поліни Миколаївни та запропонували придбати ковдру. Жінка погодилася купити плед, який коштував лише 100 гривень. Гроші лежали в гардеробі. Я їх всі витягую і лежу в хаті на столі. І шукаю йому сотню. Я получила за паї по 200. І в мене були по 50. Сотень було мало. Я шукаю йому сотню, виношу. Він каже, дивився, не така. П'ятий год на таможні не поміняють мені. То, що на мені, вже вона ця стара купюра. Потім інший продавець запропонував жінці придбати одяг, який знаходився в машині. Поліна Миколаївна будинок залишила і в цей час звідти винесли 20 тисяч гривень. Як вони поїхали, думаю, мені треба гроші заховати. Прийшла я в хату, грошей нема на столі. Я все перерила, там у мене були газети, журнали, думаю, може, чи я осліпла, чи що таке. Ну, нема грошей. Через добу працівниками управління карного розшуку було встановлено даний автомобіль в місті Суми та затримано. В подальшому було встановлено, що водій раніше засуджений за крадіжки, після проведення з ним оперативних заходів було встановлено, що дана особа дійсно здійснила крадіжку даних 20 тисяч гривень. Затриманим виявився 31-річний житель Сум, на вихованні якого 5 неповнолітніх дітей. Раніше він вже мав проблеми із законом. Я побачив гроші. І коли вона вийшла з хати, я так вийшло, що украв гроші. Бес попутал, деньги увидел и так получилось. И сожалею, очень сильно сожалею об этом, что так произошло. За скоєне молодик найближчі 6 років може провести за ґратами. Його товариш у цій справі поки проходить як свідок. За матеріалами сектору комунікації обласного управління Нацполіції АТВ. Клуб вишивальниць знову дарує сумчанам тепло душі. На виставку під такою назвою 20 авторів представили більше 30 робіт. Впродовж місяця городяни матимуть можливість побачити витончену техніку, цікаві сюжети та яскраві кольори сумських вишивок. Стежки, рядочки, хрестики – більше 30 робіт сумських вишивальниць в експозиції «Тепло душі». Валентина на виставці не випадкова, і хоча цього разу її роботи тут не представлені, бо не встигла завершити, охоче розглядає, що представили інші. Сама вишиває понад 10 років. З її рук вийшло більше 100 робіт, які сьогодні прикрашають приватні колекції в різних куточках світу. Говорить, уявити себе без нитки з голкою не може. Це як друге дихання для мене лично. І я стала вишивати, коли у мене случилось горе. І я усилено стала шила. Успокоїть нерви, забути обо всьому, буквально обо всьому, і окунутися в мир вишивки. Валентина запевняє, вишивати можна в будь-якому віці і будь-кому, як свідчення роботи одного з учасників виставки. Олексій Шаповало взяв до рук голку 10 років тому, але на камеру про своє захоплення розповідати соромиться, адресує до своїх робіт з циклу «Знаки зодіаку» та «Дубовий гай». Експозицію розміщено у двох залах. Тут зібрали вишиті копії картин відомих художників, а в сусідній – роботи вишивальниць в різних стилях і жанрах. Світлана Владимірова дивує своєю роботою з бісером. Зізнається, прибуткова справа вишивання одягу на замовлення перетворилася на мистецтво. 3 года назад я первый раз поехала в Киев и заняла там сначала первое место на конкурсе «Золотой волшебный стежок».
А потом там занимала призовые места в конкурсе «Бисерный эксклюзив» и «Волшебный бисер». Была финалистом этого конкурса. Это не работа, работы не продаются. Они выполнены чисто для выставок. Они все мне как дети, потому что любую работу, даже самую маленькую, это, например, делалось 1,5 месяца, другие 3 месяца. Вот это такой очень длительный процесс. Більше 10 років існує клуб «Вишивалець» при громадській організації «Жіночі ініціативи». Він об'єднує людей різного віку, а стимулом для творчості є бажання дарувати людям красу. Це іскусство, це увлечення вже переросло, вже, мабуть, професіоналізм. Люди, вони вже не мислять себе без того, щоб не зробити виставку і стремляться до цього. Сюди треба приходити, як в храм підпитуватися, тому що це храм іскусства, я так предполагаю і уверена в цьому. І просто от каждая выставка все лучше и лучше. Это приятно, это красиво, это радует глаз и души, да, и глаза души. Роботи членів клубу знаходяться в приватних зібраннях як в Україні, так і за кордоном. Декілька вишивок були подаровані Сумському художньому музею та будинку музею Чехова. Щорічні виставки Сумській галереї вже стали доброю традицією. Ця триватиме впродовж місяця. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу. Далі на вас чекає цікава та корисна інформація. Залишайтесь на АТВ і нехай все вийде якнайкраще.